Закарпаття отримало сироватку проти дифтерії. Стан хворих стабільний. 5 державних підприємств готують до приватизації. Ціну не називають, але кажуть, буде ринковою. Та українські товари знову отримують преференції у США. Перелік продукції чекайте у матеріалі про це просто зараз. Найважливіші події дня оглянемо випуску новин на Інтерю. Студію Олексій Фадієв. Вітаю. Новими обстрілами розпочали ранок на фронті російські окупанти. З великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вони вели вогонь по захисниках Невельського на Донеччині. На Луганському напрямі бойовики атакували наші позиції поблизу Травневого та Золотого 4. І саме в останньому минулої доби ворог теж відкривав вогонь, але, як зазначили у штабі, поза межами ділянки розведення військ. Загалом напередодні найманці 13 разів обстріляли підрозділи Збройних сил України, двічі із заборонених Мінськом мінометів. На Закарпаття доставили протидифтерійну сироватку. 8 дозами поділилися сусідні області. У середу ще 100 ампул прибудуть із Індії як гуманітарна допомога. Ліки необхідні для 15 студентів-медиків, які захворіли на дифтерію напередодні. Їхній стан наразі задовільний. Ну а тим часом ще двоє іноземок, які контактували із хворими, звернулися до лікарів. У них підвищена температура та біль у горлі. Однак діагноз можна буде визначити лише після лабораторних досліджень. У Києві стало відомо про другий випадок захворювання на дифтерію. Ми забрали в 3 регіонах по 3 вакцини з Чернівців і Львова, і 2 із Івано-Франківська. Хмельницький і Тернопіль нам офіційно написали листа, що, на жаль, вони не можуть уже дати вакцину, тому що на п'ятницю у них також реєстровані випадки дифтерії. Тобто ми не забрали. Але сьогодні також машина відряджається на Київ, і на обратній дорозі вона забирає іще 2 сироватки із Житомира і 1 із Рівного. Маємо станом за 9 місяців, це є дорослі охоплені приблизно на 34%, а підлітки трошки більше 50%. Я закликаю всіх вакцинуватися. Вакцина є в достатній кількості. Київську область очолив бізнесмени з Харківщини. Відповідний указ видав президент Зеленський. Олексій Чернишов замінив Михайла Бноаріяна, який пробув на посаді трохи більше 100 днів. За інформацією колишнього нардепа Сергія Лещенка, Бноаріян подав у відставку після масованої інформаційної кампанії, яку проти посадовця вела група Коломойського. Адже колишній голова області був ставленником спікера Дмитра Разумкова. Влада готує до приватизації перші 5 державних підприємств. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента Юлія Ковалів. У переліку – готель «Дніпро» у центрі Києва, підприємство «Чайка», яке займається господарськими потребами вищих державних органів, косметично-оздоровчий центр «Сервіс» та українські телекомунікаційні мережі. Ці підприємства передають у фонд держмайна для подальшого продажу. Виручені кошти скерують на бюджет. Про які суми йдеться, поки що не кажуть, а в офісі за президента лише зазначили, що ціна буде ринковою. Наступними за нами буде йти уряд, і президент указом своїм в вересні місяці доручив уряду передати перші 500 державних підприємств на малу приватизацію уже до кінця року. Наразі в уряді ця робота теж триває, тому, власне, ми очікуємо найближчим часом активний і реальний, уже не на словах, запуск приватизації в Україні. Скасувати довідки від наркологів та психіатрів при прийомі на роботу державних службовців планують в уряді. Ну, а що стосується решти громадян, то нам дозволять ходити без довідок у басейн. Про таке повідомив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. За його словами, чинний порядок призводить до зайвої бюрократії, видатків та завантаження лікарень. Наразі замміністр вирішив дослідити це питання і просить користувачів Фейсбук написати свою думку у коментарях під своїм постом у соцмережі. Президент пообіцяв не тиснути на Національне антикорупційне бюро та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, але закликав їх притягти до відповідальності топ-корупціонерів. Про це Зеленський заявив під час зустрічі з керівником САП Назаром Холодницьким і главою НАБУ Артемом Ситником. Глава держави наголосив, що у працівників бюро та прокуратури руки не зв'язані і від них чекають результатів. І нагадаю, під час прес-марафону 10 жовтня президент взагалі багато чого наговорив і серед іншого повідомив, що
1 листопада правоохоронці мають представити результати розслідування у кількох гучних корупційних справах. Сьогодні такий запит суспільства на перемогу справедливості. Такий запит суспільства для того, щоб всі корупціонери були за ґратами. А це вже тільки ваші повноваження, ваш професіоналізм і ваша енергія. Будь ласка, ми дуже хочемо, щоб всі корупціонери, всі топ-корупціонери, щоб вони дійсно відповідали законодавству, щоб вони дійсно заслужені вироки отримали. Зараз колектив зібраний в тому форматі, якому він є. Це якраз ті люди, які 4 роки змагалися з старою такою корупційною системою, витримали всі випробування і готові до нових звершень. Черговий раунд тристоронніх газових перемовин між Україною та Росією за посередництво Єврокомісії триває сьогодні у Брюсселі. Сторони мають іще раз спробувати укласти контракт про постачання та транзит газу із 2020 року, оскільки чинний договір добігає кінця. Олена Абрамович стежить за перебігом подій та розкаже більше. Укладати новий контракт Україна та Росія змушені, бо чинний закінчується у кінці цього року. Російський «Газпром» налаштований на короткостроковий договір терміном на 1 рік. За цей час Москва мріє добудувати та запустити газогін в обхід України – «Північний потік-2». Український «Нафтогаз» навпаки прагне затвердити тривалі правила гри – років на 10 і прописати там обов'язковий транзит російського газу через Україну. Бо від цього залежить половина доходів компанії. Допомагає сторонам домовитись Єврокомісія. Віце-президент Марош Шевчович традиційно спочатку говорить з однією стороною, потім з іншою, а тоді за стіл сідають у трьох. Україна не купує газу в Росії з 2015 року, тож три сторонки у Брюсселі регулярні. Хоча останнім часом переговори таки стали менш затяжними. Я хочу розвинути конструктивний дух, який виник під час наших останніх переговорів, коли ми побачили зближення позицій із деяких питань. Сьогодні сторони мають сфокусуватися на трьох питаннях, пояснив єврокомісар. Це доведення умов у договорі до європейських стандартів, визначення тривалості контракту та необхідні обсяги і тарифи. «Газпром» хоче, аби «Нафтогаз» відмовився від реверсних закупівель з Європи і повернувся до прямого постачання з Росії. Українська сторона наголосила – тільки якщо це буде вигідніша ціна за реверс. Якщо угоди не буде досягнуто вчасно, українцям не варто перейматися, запевнили у «Нафтогазі». Адже у сховищах зараз рекордні запаси за останні 10 років – понад 21 мільярд кубометрів газу. А цього вистачить щонайменше до наступного літа. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україна з 30 жовтня повернеться в генералізовану систему преференцій США. Про це заявив торговий представник, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тарас Качка. Він зазначив, що всі 155 видів товарів, які були виведені з-під дії системи преференцій, знову отримують можливість безмитного ввезення до США. Це здебільшого продукція харчової переробки, промислові та високотехнологічні товари. Нагадаю, у грудні 2017 року Вашингтон призупинив дію торговельних привілеїв, оскільки Україна, на думку Трампа, недостатньо забезпечувала захист інтелектуальної власності. А тим часом президент Трамп підписав ще й документ про намір вийти з договору про відкрите небо. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. Офіційно Білий Дім ще не коментував плани президента. Один із високопосадовців заявив, що дискусії тривають. Союзницькі країни, зокрема Україна, наполягають на збереженні договору. Згідно з його положеннями, 34 держави-учасниці угоди мають право здійснювати неозброєні спостережні польоти над територіями одна одної. Відмова від цього договору може вплинути на здатність американських військових нести повітряне спостереження, зокрема за Росією. Брекзит знову перенесли, цього разу аж на 31 січня. Брюссель погодився відкласти дату виходу Британії з ЄС. І як цю новину сприйняли в Лондоні, і про що буде далі, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Новий удар по британському прем'єрові. Борис Джонсон клявся, що Брекзит відбудеться останнього дня жовтня без жодних «але». Втім, «але» не забарилося. Парламент змусив прем'єра просити у Євросоюзу відтермінування дати виходу
У Брюсселі ж тиждень радилися і врешті погодилися. Наша зустріч із послами 27 країн була дуже короткою, продуктивною та конструктивною. Я радий, що це рішення було прийняте. У Європі повністю відсторонилися від ситуації. До 31 січня м'яч на полі Лондона. Брюсселю лише залишається чекати, коли Британія нарешті буде готовою покинути сім'ю. У Лондоні ж триває протистояння парламенту та уряду. Прем'єр пропонує дочасні вибори, втім ця ідея непопулярна серед членів головної опозиційної партії. Ми не противимося шансу на дочасні вибори. Ми хочемо цього, адже бажаємо представити своє бачення ситуації людям. Але ми не хочемо, щоб у цій країні існував хоча б найменший ризик виходу з ЄС без угоди, через те, що це матиме вплив на робочі місця, зашкодить сфері послуг та торгівлі по всій країні. Пізніше у парламенті голосуватимуть пропозицію прем'єра провести вибори у грудні. Це буде перше зимове волевиявлення майже за 100 років. Традиційно вважають, що в цю пору року виборці не надто активні. Звісно, це не ідеально. Ми всі це розуміємо, адже люди будуть готуватися до Різдва та захочуть провести час із дітьми, які саме будуть на канікулах. Але я впевнений, що громадяни усвідомлять, наскільки важливий цей момент для нашої країни та її майбутнього. Нам необхідний новий парламент, а це означає нові вибори. Дочасні вибори дійсно на руку консерваторам. Їм пророкують 40% голосів. А от головним опозиціонерам зовсім не на часі. Лейбористам пророкують значно меншу підтримку порівняно з попередніми виборами – лише 24%. У виграші ж можуть опинитися ліберальні демократи. Вони виступають за скасування Брекзиту, тож матимуть голоси багатьох противників виходу з ЄС. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Ну і ще одна новина з Великої Британії. Там помер радянський письменник та громадський діяч Володимир Буковський. На 76-му році життя в нього стався серцевий напад. І попри спробу лікарів урятувати опозиційного політика, не вдалося. Буковський був одним із засновників дисидентського руху в СРСР, через що його репресувала радянська влада. Загалом він провів у тодішніх тюрмах 12 років. В останні роки життя письменник відкрито критикував зовнішню політику Росії. 2007 року він навіть висувався кандидатом у президенти РФ, проте йому відмовили у реєстрації. Век за веком на Дон. На Львівщині археологи натрапили на останки людей таємно розстріляних НКВС. Захоронення науковці знайшли неподалік колишньої в'язниці радянських спецслужб. Більшість тіл були облиті невідомою речовиною та закопані глибоко під землею, ще й завалені сміттям. Подробиці моторошної знахідки в матеріалі Христини Гашенко. Другобич. Територія монастиря святих апостолів Петра та Павла. В одній із ям археологи натрапили на 7 скелетів. Рівень саме захоронення ще вказує на те, що з часом намагалися прикрити ці всі сліди. Коли вони були захоронені, це був рівень 1 метра. Але пізніше ще 1 метр був з навезного ґрунту. Неподалік від ями ще кілька десятків останків. У всіх знайдених черепах виявили отвори від куль. Характерні постріли вбитих людей є постріл в череп, в тім'я голови. Відповідно, я з виходом, я без виходу кулі, але в основному всі 90% вони були вбиті таким чином. Знайдені останки у понівеченому стані, розповідають археологи. Припускають, тіла обробляли спеціальним розчином, аби ті швидше розкладалися. Саме через це науковці не зможуть провести тести ДНК для ідентифікації убитих. Коли ми виявляємо кістки, ця речовина має таке сріблясте, начебто напилення. На повітрі вона різко змінюється до жовтого відтінку. Проте науковці вже з'ясували, всі знайдені фрагменти належать чоловікам 20-30 років. Більшість поховань – це є поховання після 44-го року, власне, після того, коли сюди прийшла вже радянська влада. І загиблі, швидше за все, є воїнами Української повстанської армії, членами Української повстанської армії, членами українського підпілля ОУН, а також місцеві мешканці, які були незгідні з радянською тоталітарною системою. Біля подвір'я, де археологи знайшли скелети, раніше була тюрма НКВС. На початку 60-х це приміщення передали Другобицькому державному інституту. Керівник інституту підписав документи
про те, що в жодному випадку тут не будуть проводитися жодні будівельні роботи. Про закатованих в'язнів знали літні мешканці Другобича. 86-річна Софія Лівандовська пригадує, на місці поховання ріс яблуневий сад. Проте яблука ніхто не зривав. Знали то все, що тут не можна, то таке і таке ще робило. Люди ніхто яблук не брав, бо тому що тут похоронені люди. І лише у 90-х на території в'язниці почали проводити розкопи. Археологи кажуть, ще тоді знайшли перші останки закатованих українців. Однак, кажуть науковці, виявлені нині 40 тіл. Цифра не остаточна. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Ну, далі до інших тем. На Тернопільщині занепадає єдиний державний кінний завод на Західній Україні. Колись тут вирощували світових чемпіонів, але нині підприємство банкрут. Аби вижити, племінних рисаків доводиться спродувати за безцінь. Конярі та зоотехніки просять про допомогу, бо не в силах бачити, як страждають тварини. Наші журналісти побували на заводі. Пряма спина, широкі груди і м'язисті кінцівки – це бодрий, чистокровний представник української верхової породи. Аби вивести таких коней, кращим селекціонерам знадобився не один рік. Менше за нього, як 80-90 тисяч, я б не просив. І це ще можна сказати подішовці, тому що він прекрасний глошат дає, як для конкуру, так і для виїздки. Українська верхова дала 4 олімпійських чемпіонів. Одним із них міг би стати і ось цей кінь. У хуторка прекрасний родовід. Щодня його вигулюють на подвір'ї кінного заводу. Однак подвір'я і стайні – все, що залишилося від колись перспективного кінного заводу. Нині державне підприємство – банкрот. Коней довелося розпродувати. У нас залишилося 40 голів племінних коней, які, виявляється, нікому не потрібні. Це залишилися державні коні, і коні залишилися практично без землі. І щоб зараз навіть взяти якогось підприємця, який би погодився утримувати ці коні, без землі ніхто не хоче брати. Вільної землі в селі немає, пояснює сільський голова. Цю землю розпаювали, землі нема. Щоб земля була для коней, щоб виділити якісь площі, в нас нема ні землі в запасу, нічого. Годують цих красенів привезеним сіном і вівсом. Харчів обмаль, тож допомагають місцеві жителі. Це з людських городів. От попривозили кукурузянку хлопці, наші от поїхали і так їх відгодовують. З людських городів беруть і самі забирають. Проблеми на підприємстві із зарплатнею. Аби зекономити, скоротили ветеринара, тренерів і ковалів. Нам дуже мало платять, нам частково платять за заробітну плату. По 2 тисячі, так. От 2 тисячі нам виплатили за серпень, а тепер привезли за вересень 2 тисячі. Керівник заводу всі проблеми називає перебільшенням, мовляв, підприємство дійсно не в найкращому стані, однак критичної ситуації немає. Це вони розказують, нехай вони покажуть на стрику, скільки є сіна і скільки є солома. Плюс є ОВС, які вони так само позичають. То, що вони не мають через дому взяти, це так. Дійсно так. А для коней все є. Та робітники кажуть, зиму тварини не переживуть. Я просто буду плакати за тобою, нічого. Бо не буде цього коня і мене тут не треба. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. У американській Каліфорнії вже тиждень не можуть приборкати масштабні лісові пожежі. Там горять великі території на півночі і заході штату. Полум'я швидко поширюється через сильний вітер. По всьому штату оголосили надзвичайний стан. Місцева влада закликає боротися з вогнем всіма доступними засобами. Розпорядження терміново залишити будинки отримали вже більше 200 тисяч каліфорнійців. Вогонь уже знищив близько сотні будівель і ще понад 80 тисяч під загрозою. Найбільша в штаті енергетична компанія з міркувань безпеки відключила подачу електрики, тож без світла залишилися понад 2 мільйони жителів. А от у французькій столиці з'явилася нова професія – це виловлювачі скутерів із річки. Сена в районі міста заповнена двоколісними машинами. Проблема в тому, що місцеві туристи спочатку орендують їх, а потім просто жбурляють у воду. Більше подробиць про паризьке надбальство знає Аліса Орлова.
15 самокатів за 3 години. Такий своєрідний улов вдалося дістати з дна Сени команді виловлювачів скутерів у Парижі. Ці чоловіки не волонтери або ентузіасти, вони працюють за гроші. Не так давно у французькій столиці з'явилася нова професія – виловлювачі самокатів з річки. Річ у тім, що останнім часом популярність цього транспортного засобу б'є усі рекорди. Відтак багато з них через необережність користувачів падають у водойму. Компанія, в якій працюють хлопці, займається переробленням цих ролерів. Загалом робимо так. Чекаємо, коли гак опуститься на дно і спокійно тягнемо вгору. Зараз він з'явиться. Оп, зірвався. Створення патруля з очищення русла Сени спричинене, зокрема, глобальним попитом на електричні скутери. Їхня популярність призвела до того, що вулиці європейських мегаполісів заповнили недбало припарковані або просто покинуті самокати. Все це неабияк дратує жителів. Я щодня прогулююся уздовж Сени і бачу, що за останні кілька років вона дійсно стала дуже брудною, тому це відмінна ідея. Але ще краще привчати людей поводитися так, щоб електричні скутери не потрапляли у річку. У Парижі наразі є близько 20 тисяч прокатних електроскутерів, що належать десятку різних компаній. Мер міста Анна Ідальго назвала цей вид пересування причиною анархії, а міністр транспорту Елізабет Борн заявила, що в місті діє закон джунглів. Тож тих, хто полюбляє погоняти на скутері, вирішили обмежити певними правилами. Від суботи, 26 жовтня, стати на скутер можна лише з 12 років. Їздити тротуарами заборонено, окрім як у спеціально відведених місцях. Але і там їхати можна буде лише не швидше, ніж рухається пішохід. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Скарб на кухні. Полотно флорентійського художника 13 століття Джованні Чимабуе «Осміяння Христа», яке випадково знайшли на кухні у пенсіонерки. Таки пустили з молотка за 26,5 мільйонів доларів. Оцінювальна вартість картини становила 6 мільйонів. Її придбав колекціонер із Франції. Він побажав залишитися невідомим. Протягом багатьох років «Осміяння Христа» висіло над плитою на кухні у пані з міста Комп'єнь у Франції. Жінка вважала його звичайною іконою, і картину виявив аукціоніст, який її порадив власниці провести оцінювання полотна у фахівця. В Ізраїлі розробили новий спосіб лікування раку крові. Дослідники застосували інноваційні методи генної інженерії, які дозволяють імунітету пацієнта самому боротися із хворобою. Подробиці знає Антон Готліб. Шансів у Офера майже не було. 67 років – не кращий вік, щоб боротися з раком. Та ще з лімфомою, яка погано піддається лікуванню. Після кількох курсів хіміотерапії рак повернувся. І прогнози були невтішними. Після кількох років важкої терапії і рецидиву я вже втратив будь-яку надію. І тут мені подзвонили і сказали, що є нове лікування, яке повинно допомогти, але воно експериментальне. Я, звичайно, не роздумував ні секунди. Це експериментальна технологія лікування лімфом та інших онкологічних захворювань крові. До програми долучилися вже більше 70 пацієнтів, включаючи дітей. Нова терапія, що її розробили в одному з інститутів, у половині випадків призвела до ремісії. У решті відзначено значне поліпшення стану. Саме лікування досить просте. Ми беремо у пацієнта кров, виокремлюємо лімфоцити, видозмінюємо їх за допомогою генної інженерії. Пацієнт лягає в клініку, ми проводимо йому курс хіміотерапії, щоб знизити активність пухлини, а потім підсаджуємо його власні видозмінені лімфоцити, які борються з хворобою. Вони починають буквально пожирати ракові клітини. Результати приголомшливі. Протягом місяця змінені лімфоцити, які стають неймовірно агресивними, перемагають хворобу. Раніше лімфома лікувалася погано, ремісія спостерігалася у 7 пацієнтів із 100. Рак вміє обманювати організм, маскуючи свої клітини під звичайні, але посилений новою технологією імунітет легко відрізняє здорові клітини від уражених. Це лише перший крок на шляху перемоги над раком. Ми зараз зробили методику лікування, а тепер працюємо над створенням вакцини. На зразок щеплення від грипу. Якщо все вийде, це буде неймовірний прорив. В експериментальній групі, яку створили більше року тому, жодного летального випадку. І це при тому, що в неї брали тільки безнадійних, кому не допомогло звичайне лікування. Нова терапія не дешева. Один курс – 250 тисяч доларів. Але в Ізраїлі на таких речах зазвичай не економлять.
Опублікована нещодавно статистика демонструє, крива виживання онкохворих в Ізраїлі стрімко пішла вгору. Дослідники кажуть, медицина знаходиться на порозі грандіозного прориву у лікуванні недугу, який до цього часу вважався смертельним. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Найбільше у світі сонячна електростанція запрацювала у пустелі Сахара. Споруда налічує 6 мільйонів фотоелектричних панелей і може забезпечити електрикою понад мільйон житлових будинків. На реалізацію проєкту знадобилося 3 роки і інвестиції від Європейського банку реконструкції та розвитку. Завдяки екологічній енергії країна планує значно зменшити кількість шкідливих викидів в атмосферу. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й годині на вас ще чекає випуск подробиць. А я прощаюся до завтра, до 17:40. На все добре.